Ось так ми бачимо черговий житловий квартал Авдіївки, який повністю знесений російськими авіабомбами. Все це сталося буквально за останні десь два тижні. Авдіївку просто не впізнати. Буквально все рівняється бомбами разом з місцевими мешканцями, які залишаються в підвалах. Російська армія абсолютно не щадить нікого. Хроніка російських злочинів. Дитячий майданчик. Житловий будинок. Один, другий, третій. Справжнє обличчя Російської Федерації. Авдіївська вулиця. Ось такий приватний сектор. Ось таке тут руйнування. Ось так виглядає просто руїни лікарні. Все знищено повністю. Дев'ятий квартал Авдіївки. Тепер це місце виглядає так. Місце найстрашніших руйнувань. Будинки знесені, розвалені, розбиті. Тут був останній магазин Авдіївки. Люди якось виживають, тягнуть дрова. Паляться пічками. Ну так, друзі, виглядає зараз центральна вулиця. Красива колись центральна вулиця Авдіївки. Все просто розвалено, розгромлено. Це російські окупанти нищать українські міста. Все це зробила російська армія, російські окупанти, які прийшли просто нищити все. Тепер тут, в центрі Авдіївки, немає буквально жодного вцілілого будинку. Обгоріло практично все. Авдіївка – це Україна.